а католицкий костел означает свято ахвярование Иисуса в Иерусалимской святыне, свято, якое мы часто называем святом Божьей Матери Громничной. Поводле святого Яна Павла II, ахвярование Иисуса в Иерусалимской святыне является образом полного отдания себе Богу, покликанными до консекрованного життя, как обновить у костеле и свете прикметы Христа, менавіта чистость, убоство и послухмяность. Тому консекроване життя – это не что інше, як присвячене Богу життя з метою імкнення до святості. Консекроване життя набирає нового сенсу у сучасному світі, який все більше становиться лічбовим, у яким все запрограмовано, у виніку чого чоловік все частіше становиться залежним і стандартизованим, живе не своїм розумом, а вельми часто інтернетом, тратить свою тоєсність, як створеного поводле в образу і подобенства Божого. Все це веде до загублення. У таким світі консекроване життя становиться знаком присутності Бога. І воно заохочує людей поглядати на життя праз призму вічних коштовностей, які ніколи не зміняються. Тому законники і законниці становляться викликом, знаком супротиву і креативним непокоєм сучасного світу. Присутність консекрованих особов з'являється провіденціальною і вельми важною у наш час. Знаходячися у аморальному болоті світ потребує свідків, які живуть поводле євангельських порадів. Бути свідком нелегко. Свідок вельми часто з'являється знаком попракання, але одночасово він з'являється світлом світу і солью землі, бо в духовну темру уносить боское світло і соль моральних коштовностей, соль, якої так потребує сучасний світ. Дорогі консекровані особи, ви присвятили своє життя Богу, как пойти за Им. Заставайтеся верными першей любови. Сапраўдная любовь креативная, нехай она застаецца путеводной зоркой на шляхах вашего життя, у тесной лучности с Иисусом, супрацоўніцтве с диецезиальным духовенством и светскими верниками, будьте евангельским зачином костела у нашей айчине и оживляйте его, как был сакраментом повсюдного збавлення. В святое хворование Пана благословляются свечки громницы. С запаленными свечками консекрованные особы обновляют обещание чистости, убоства и послухмяности, как еще раз подтвердить свое покликание и ахвярование Богу с метой досконаления святости життя, у яким бачать его сенс. Наше присвящение Тебе, умацуй нас своей лаской, как мы про святое життя были до сучасного света, важным знаком Твоей присутности. Нехай Панна Мария, Мать нашего Пана Иисуса Христа, Дева ответина и Мать Костола, да помогай нам наш шлях до Тебе, вечного светла. Сердца. Сдалек явился мне Господь и сказал: «Любовью вечною я полюбил Тебе, и тому дал Тебе мое уподобание. Славим Тебе, Пане, Бог, это Твоя любовь, уже перед нашим народжением, отуляла нас и была криницей Твоих щедрых благословлений и ласков, найбольшей из яких стала ласка консекрации. Монашский хабит. А понад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повязю дасканаласці. Хвала Табе, добры Ойча, за тое, што дазволі нам злучыцца з Табою праз манаскія шлюбы. Навучы нас праз вернасць пакліканню і служэнню быць адлюстраваннем Тваёй любові для сённяшняга свету. Пусты кошык. Хоць бы не расцвіла смакоўніца і не было плоду на вінаградных лозах,
і масліна здрадзіла і ніва не дала ежы, хоць бы не стала авечак у кашары і рагатага быдла ў стойлах, але я тады буду радавацца ў Господе і весяліцца ў Богу збаўлення майго. Гостая і віно. І калі яны ели, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, паламаў і даў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І, узяўшы келіх, узнёс падзяку і даў ім. І пілі з яго ўсе. І сказаў ім: «Гэта кроў мая новага запавету, якая за многіх праліваецца. З гэтымі дарамі прыносім на алтар нас саміх».